Продовжуємо прямий ефір на Одеса Лайф. Це інформаційний вечір. Мене звати Катерина Банкова. Вітаю. І сьогодні ось вечірню частину нашого лайву присвятимо темі ЛГБТ. Нещодавно депутати від «Слуги народу» і групи «За майбутнє» запропонували штрафувати українців за пропаганду гомосексуалізму, трансгендеризму та педофілії. Законопроєкт передбачає накладання штрафів від 17 тисяч гривень. На думку його авторів, розмови про одностатеві шлюби, гормональну терапію та ЛГБТ-символіку несуть загрозу нацбезпеці України. До слова, такі законопроєкти вже неодноразово виносили на розгляд парламенту, однак їх або відкликали, або ж знімали. То давайте зараз з'ясуємо, що ж саме мають на увазі парламентарі під терміном пропаганди ЛГБТ. До нього, серед іншого, належить виготовлення та розповсюдження ЛГБТ-символіки, реклама та заклик до одностатевих сексуальних контактів та демонстрація відеоматеріалів, що містять сцени одностатевих сексуальних стосунків. Також, згідно із документом, пропагандою вважатиметься публічне визнання одностатевих стосунків варіантом норми. А от детальніше про цей проєкт ми поговоримо з нашими гостями. Сьогодні до студії завітали Олена Коноваленко, кандидатка медичних наук. Я вас вітаю. Іван Терещук, керівник проєктів громадської організації Асоціації ЛГБТ та Ліга в Одесі. Я вас вітаю, пане Іван. Добрий вечір. І також Ганна Середа, депутат Одеської районної ради, керівник служби у справах дітей Одеської районної державної адміністрації Одеської області. Я вас також вітаю в нашому ефірі. Нагадаю також, що раніше у Верховній Раді вже подавалися на розгляд проєкту про так звану пропаганду гомосексуалізму, однак такі ініціативи спричиняли негативну реакцію громадськості. На сайті президента, зокрема, з'являлася петиція, в якій вимагали скасувати розгляд одного із таких законопроєктів. Щоправда, тоді достатньо голосів вона не набрала, а от законопроєкт відкликали. Власне, що це? Ось цей законопроєкт, який вкотре вже з'явився у Верховній Раді. Це не перший проєкт. Це дійсно таке хвилювання за майбутнє України? Чи це, можливо, загравання, чи спроба загравати із електоратом, який дуже консервативно налаштований? Пані Ганно, можливо, з вас почнемо. Заігрування з електоратом, я не знаю, там, на самом деле, «Слуги народу» себя позиціонували як достатньо центристські, ліберальні в некоторій степені. Но я не просто не понимаю вообще одной вещи, почему обсуждается вопрос педофилии, гомосексуализма и трансгендеризма вообще в одной конве. Потому что, когда мы говорим о гомосексуализме, ну, мы не говорим норма, не норма, но это немного отличается от явной психосексуальной девиации, такой как педофилия. То есть это явно, ну, я как начальник службы по делам детей и человек, который видел детей, которые пережили сексуальное насилие, тут мы говорим о том, что, конечно, я за то, чтобы не просто там пересматривать, это нужно ужесточать, не говоря ни о какой норме, и максимально ужесточать все, что связано с преступлениями против детей. То есть, ну, я же говорю, поэтому трансгендеризм – это не признано нормой. И это также является психосексуальной девиацией до сих пор, то есть это не признано. Это неправда, абсолютно. Ну, насколько? Во-первых, нет такого понятия, как трансгендеризм вообще. Давайте вот как говорить грамотно, ну, да? Ну, есть давайте, трансгендерность. Да. Вообще вот эти измы специально не для того, чтобы резать слух, и чтобы люди пугались, что-то неизвестно. Есть действительно диагноз транссексуальность, это психиатрический на данный момент диагноз. И есть как бы трансгендерность, это более такое как бы лояль. Если так можно сказать, лояльное как бы обозначение. И это не девиация. Это действительно ну, заболевание. Пока еще оно находится в психиатрической практике. Люди, которые страдают этим заболеванием, они страдают им ровно настолько, пока они находятся в том поле, в котором им некомфортно. И как только они начинают делать или паспортный переход, или гормональный переход, или там, коррекцию смену пола, у них вот эта некомфортность, она проходит. Давайте поточнімо, поэтому... ще раз пояснімо. Трансгендерність, да. Так, это так когда самовірно, человек, це захворювання. Когда человек родился, допустим, там, девушкой или парнем, и ему некомфортно, то есть ему постоянно плохо, глядя на себя в зеркало, просыпаясь, смотря на себя, то есть он не в том теле. И поэтому делать определенные шаги, чтобы это тело изменить. Так, і тепер гомосексуалізм. Я ж, наскільки знаю, його, поточніть, будь ласка, в якому році, але це знову визнали... Знову ж таки, проект на гомосексуальність у 93-му Прошу, році так, було виключено з МКХ, з міжнародної класифікації хвороб, яка приймається науковою спільнотою, зокрема, Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Так само і в останній редакції МКХ
виключено, депатологізовано трансгендерність. Вона поки що не прийнята Україною, але це вже незабаром станеться. Тож на сьогодні пан Мазурашу в своєму законопроєкті пропонує Україні відійти від всіх міжнародних стандартів. Бо більше він відверто маніпулює. Знову ж таки, співставлення педофілії та сексуальної орієнтації – це дуже-дуже некоректно. І це, знову ж таки, це загравання з виборцями. З дуже невеликою кількістю виборців, але все ж таки загравання. Це гра в збільшення своєї медіапопулярності. Так, це вже не перший законопроєкт, який він подає, бо більше зараз він подав 3 законопроєкти, 2 з яких стосуються пропаганди ЛГБТ, один з яких стосується захисту прав сім'ї та взагалі розбудови української сім'ї. Дуже дивно чути від пана Мазурашу, зокрема в цьому законопроєкті, йдеться мова про те, що він пропонує не тільки штрафувати за так звану пропаганду гомосексуальних або трансгендерності, він пропонує ще й штрафувати за визнання цих явищ нормою, що взагалі нісенітниця. В принципі, маячня або нісенітниця – це єдине слово, яке достатнє для аналізу цього законопроєкту. Відтак, толерантне ставлення до ЛГБТ-спільноти, згідно з цим законопроєктом, який ще не закон, але, ну, хто знає, можливо, його приймуть. Не буде там законом. Це вже вторая його попытка. В прошлом году вже була така же попытка з цим же законопроєктом, його не прийняли. Зараз його теж не приймуть, тому що, як в 21 веке, і у нас, як би, є євроінтеграція нашої країни, да? Є определені умови, і у нашої країни теж є условия. И есть, допустим, мы не говорим об однополых браках, да, но мы говорим о гражданском партнерстве, о возможности для людей жить совершенно по-другому. И это гражданское партнерство, нужно понимать, что это касается и однополых отношений, да, и разнополых отношений. Допустим, если я живу в гражданском браке, не зафиксирован никак юридически, если мой партнер попадает там в реанимацию, или там, не дай бог, мой партнер скончался, я не могу попасть к нему в больницу, я не могу распоряжаться телом своего умершего партнера. Я не могу наследовать его наследство. Да? Я должна это через суд доказывать, что мы были с семьей и что мы вели одно хозяйство. При однополых отношениях это еще сделать сложнее, потому что это не признается. И опять-таки вопрос по поводу удочерения, усыновления детей. Понимаете, то есть этот депутат, он ради, так скажем, хайпа, да, это сейчас так модное такое слово, да, он это все скомкал, сбросил. І що далі? Відтак, толерантність до ЛГБТ-спільноти також буде під забороною. Я ж правильно зрозуміла? Так. Получається, моя робота теж, вона буде запрещена, тому що я якраз назначаю замістителем гормональної терапії при переході людям, я з ними розмовляю, з ними общаюсь, виступаю на конференціях, даю, розказую доклади свої, інформацію даю людям. Получається, я теж повинна буду кожен раз платити по 17 тисяч гривень штрафу за свою конференцію. Або змінити роботу, так? Може поміняти пол, щоб мене не переслідували, як варіант. Це просто, знаєте, дуже обідно, що наши депутаты, они достают какие-то проблемы, которые на самом деле обществом уже приняты. Общество где-то меняется, где-то растет. Да, я не могу сказать, что меня прям все там, в вопросах ЛГБТ устраивает. Да, может быть, у меня тоже есть какие-то там, то, что меня не устраивает. Но тем не менее, у нас есть более насущные проблемы. То, что нужно действительно решать. А у нас принимаются законопроекты, из них в лучшем случае 10% становятся законами, но при этом тратится время и отводится взгляд народа от насущной проблемы, которая есть сейчас, допустим, в Украине. Давайте повернемося до того, з чого ми розпочали. Ну, власне, трансгендерність та гомосексуальність може подобатися або не подобатися, ставитися до цього можна як завгодно, але тут, в цьому законопроєкті, їх ці два поняття поставили поряд із педофілією. І ось ми з цього і почали, що це не зовсім коректно. Ну, так, це не зовсім коректно. І я взагалі не розумію законодателю, зачем лезть в питання сексуальності як такової. Зачем? Я не соглашусь о том, что там это партнерство, это все можно узаконивать нотариально и так далее. Нет, в однополых отношениях невозможно нотариально узаконить. Почему? Наследство? Наследство, какое-то имущественные вопросы. Мы говорим про другое. Будем мати більш високу податкову ставку. Поясніть, будь ласка, роз'ясніть, що ви маєте. Да, я понимаю. Ну, то есть, я ж говорю, що, ну, я з точки зрения, я ж говорю, ви говорите, що не прийметься цей закон. Ну, я не уверена в этом. Потому что, допустим, в Венгрии на подобный закон принят.
Так как у нас, вы говорите, с небольшим количеством электората заигрывания. Нет, я тоже с этим не соглашусь, потому что у нас, ну, я не знаю, хорошо это или плохо, но я говорю цифрами социологии, у нас, в принципе, очень гомофобное общество. И с большим ли количеством электората? С большим количеством электората это заигрывание. Поэтому касательно принято, не принято, я не знаю. Мне кажется, что это имеет место принятия его быть. Но с точки зрения давления там, европейского сообщества, ну... Ну, власне, можна, я просто якщо мочу, можна, я так доповню трохи. Ну, насправді, чому ми вважаємо, що цей законопроєкт не буде прийнято, це пов'язано з тим, що історично ці законопроєкти, вони наводилися не тільки у цього скликання Верховній Раді, вони наводилися ще до 2014 року, їх намагалися просунути. І вони й тоді не були прийнятні. Вони всі припинялися на рівні комісії. Тобто... Комітети Верховної Ради, вони відхиляли їх за невідповідність до чинного українського законодавства. Може бути. Це перший момент. Другий момент, якщо ми подивимося, знову ж таки, якщо ми навели приклад Венгрії, ми можемо подивитися, наприклад, Польщі. Подивимося на декілька міст, які декілька років тому взяли до себе таку собі назву, як «Зони вільні від ЛГБТ». Одразу вони отримали миттєву реакцію Європейського Союзу. Європейський Союз припинив співпрацю, в тому числі за грантами, з цими містами. І зараз вже вони скасовують ці зони вільні від ЛГБТ. Тобто ми бачимо, що є певний економічний, скажімо так, чинник, який формує чинну повістку. Ну, на самом деле, інвестиції грантові, ми не говоримо об Україні в этом в масовості, у нас на самом деле очень мінімально. Ну, знову ж таки, якщо дивитися куди, якщо ми подивимося на сферу охорони здоров'я, то ми побачимо, що за останні роки, наприклад, громадське здоров'я, її, зокрема, протидія ВІЛ-інфекції, вона дотувалася за рахунок глобального фонду ЮНЕСКО. Вот это с этим я согласна. Десятилетиями я просто немножко тоже в курсе, я просто знаю там, масштабы отмыва этих денег. Ну, давайте не будем, ладно, это такое дело. Тобто, ну, крім того, є багато інших програм, окрім охорони здоров'я, за якими наша держава співпрацює з Європейським інституцією. На самом деле, это намного меньше, чем в Польше. Ну, да, они на это на себя ощутили. Опять-таки, вот те же там программы по поводу трансгендерных людей, они тоже, как бы, есть дотации. И наша НСЗУ занимается этими программами, и как бы есть целая, так скажем, возможность у людей, во-первых, тестироваться бесплатно, какие-то услуги получают бесплатно. Это все оплачивается нашим НСЗУ, и получается, наш НСЗУ тоже как бы уже и пропагандирует какие-то не те взгляды, так скажем. Або ж Центр громадського здоров'я, який кожного прайд-місяця виступає публічно на підтримку заходів ЛГБТ-спільноти. Ну, от теж, якби у нас є спільні конференції, якби тут же виходить, що всі тут, знаєте, це не просто так, що замішано там запретити, не знаю, там ЛГБТ-символіку. Тобто, якби тут уже запретити роботу врачей, запретити якісь дослідження. Опять-таки, виходить, що от є гетеросексуальні люди, а є остальні люди, які вже не люди. Якби, да, їм вже, виходить, допомога врача не нужна, или їм там не нужна, не нужна. Почему они не люди? Наоборот, им нужна помощь врача. Как раз таки. Ну, то есть, ну, с точки зрения профильного. Врача нужна всем. Нет здоровых людей, плохо обследованы. Здесь мы все будем сидеть, мы нам всем нужна будет помощь врача. Ну, допустим, тоже, о постановке диагноза, да? То есть сейчас трансгендерность считается нормой или нет? Сейчас это диагноз. Диагноз. Да. Транссексуализм – это диагноз. Да. То есть мы говорим о том, что эти люди больны на данный момент. Но это, подождите, диагноз, смотрите, это диагноз, он вот как простуда. То есть вы будете простудой постоянно больны? Ну, этот диагноз, вот он есть ровно какое-то время, потом человек из этого состояния выходит, и этого диагноза больше у него нет, о чем мы можем говорить. Но мы не считаем это нормой. Подождите. Медицинское сообщество считается это нормой? Ну, простуда – это норма или это патология? Нет, это не норма, конечно. Знаете, что тут же так как-то, ну… Нет, мы говорим о том, нет, мы не… Повертаючись до того, що раніше сказав, в поточній редакції МКХ трансгендерність депатологізована. Тобто це вже є варіантом норми. Якщо ми будемо казати за Україну, Україна поки що не впровадила МКХ у всі свої стандарти, але це відбудеться вже незабаром. Ну, власне, цей законопроєкт, так, наголошую, якщо приймуть, то тоді він там буде і гомосексуалізм також, гомосексуальність, прошу ще раз, також хворобою. Ну, начебто цей проєкт саме це і декларує. Ну, власне, я вивчила цей документ, і вони пишуть, що автори цього законопроєкту пишуть, що якісь вчені визначили, що ген у геїв не існує, і що начебто це набута хвороба.
І знову ж таки, це трохи маніпулювання. Mm-hmm. Якщо подивитися на перші джерела, безпосередньо на самі дослідження, які кажуть про це, там не сказано, що не існує гену гея. Там сказано, що не існує конкретного гену, що за це відповідає низка різних генних чинників. Тобто це знову ж таки маніпуляція у пояснювальній записці до законопроєкту з боку пана Мазурашу. Ну так, і я ще продовжу. Там також написано, що начебто більшість молодих людей від цього можуть вилікуватися. Ви як лікар можете відреагувати на цю тезу, це так чи ні? Для мене це немножко смішно, розумієте? Тобто ми повертаємося в якийсь кам'яний вік, давайте ще, там, не знаю, підведемо дитину екзорцисту, або як там вони називаються, священнику, який там прочитає якусь молитву, да, і дитина ну, вдруг рішить, що він не гей. Раньше, извините меня, в психиатрии людей били током, топили в холодных ваннах для того, чтобы якобы вот после этих там, это пытки, как бы они вылечатся, они поймут, что теперь им нравятся не однополые отношения, а разнополые отношения. Я против этого. Но просто я, допустим, за то, что если мы говорим, там, ну, так скажем, да, о однополых отношениях, допустим, в фильмах, должен стоять какой-то возрастной ценз, да, допустим, там, плюс там, 16 лет. В мультиках, допустим, как вот так, опять-таки, той же пояснивальной записки, да, к этому закону. Да, этого не должно быть. Но в 21 веке огромный пласт людей засунуть под ковер, искать, сделать вид, что их нет, их что, их уничтожить, что, ну что с ними делать? Ну, также что же невозможно? Понимаете, просто как бы для меня это все отвлечение внимания вот, от реальных проблем. Потому что мы сейчас проблемы, которые не существуют, раздуваем до каких-то невероятных размеров, и давайте ее сейчас резко решать. Запретим всех, отменим все организации, всем людям, которые как-то помогают, еще врачи, давайте врачам запретим их. Пусть эти люди, ну, не дай бог, там закончат жизнь самоубийством. Ну как? Ну, это 21 век. Извините, это методы какие-то гестапо, фашистские методы. Для меня это не устраивает. Найкомедніше в тому, що безвідносно до позиції пана Мазурашу та його співавторок, співавторів цього законопроєкту, якщо подивитися історично, ну, у нас Радянський Союз криміналізував гомосексуальні відносини. Було таке? Було Україна, таке. До речі, перша, де криміналізувала. Так. Нацистська Німеччина так само. Були криміналізовані гомосексуальні відносини? Так. Великобританія, Сполучені Штати Америки. Закон не змінить сутності людей. Закон не скасовує мого існування. Тож, навіть з точки зору логіки, цей законопроєкт, він її не має. Він не вирішує уявну проблему у голові пана Мазурашу, він лише хайпує, як зазначила колега. Давайте вивчимо світовий досвід. Боротьба за права ЛГБТ-спільноти та їхніх норм широко розповсюджена у світі. До прикладу, у Західній Європі сексуальні меншини здебільшого визнають у суспільстві, і так вони зазнають менше утисків. Також попри те, що питання легалізації одностатевих шлюбів досі стоїть гостро, у 15 країнах Європи вони вже дозволені. Також у 14 європейських країнах визнають спільне проживання ЛГБТ-пар на законних основах або ж як цивільне партнерство. Повертаючись до нещодавньої законодавчої ініціативи про так звану пропаганду гомосексуальності, варто зазначити, що суспільство відреагувало на неї не надто привітно. Зокрема, представники ЛГБТ-спільноти вважають, що нині у громадян України немає потреби в таких законодавчих змінах, і вони несуть в собі лише особисті директиви деяких представників влади. Давайте таку слушну думку зараз почуємо. Наразі українці не мають запиту на такі ініціативи, проте окремі політики нав'язують свій світогляд через подібні законопроєкти, прикриваючись тим, що нібито в суспільстві цього хочуть. Політики намагаються підняти рейтинг серед консервативного електорату, позиціонуючи себе захисниками традиційних сімейних цінностей. Хоча ЛГБТ-спільнота також підтримує сімейні цінності, але просто сім'ї бувають різними. Ну, а, власне, пропаганда якось може вплинути на орієнтацію? Чи якщо, наприклад, ось ми про дітей говорили, про те, що має бути ценз у кіно чи в літературі, наприклад, так? Якщо я дитині 5-річній поясню про те, що ось є такий варіант родини, є такий, такий і такий, це якось вплине на її світогляд? Ні, ви просто повинні об'яснити, це нормально. От мій дитина з 4 років знав, є, що різні варіанти сім'ї, в цьому теж немає нічого такого. Є багато робіт, доказаних, про те, що діти, які росли
семьях однополых, они не становились геями, они наоборот, как бы у них были разные сексуальные ориентации, то есть как бы это не значит, что если ты вырос в однополой семье или наблюдал на однополые отношения, ты сразу гей. Сексуальная ориентация – это все-таки на грани чего-то врожденного, да, плюс еще есть, допустим, какие-то культурные моменты, есть какое-то взросление, есть психотравма, которая тоже влияет, допустим, на ориентацию. Но я за грамотное образование детей. Не знаю, насколько нужно рано рассказывать, что есть разные виды отношений, да, но как минимум, что у тебя есть твои границы, да, у тебя есть твое тело, что не нужно никого его показывать или кому-то давать дотрагиваться. Это нужно объяснять, потому что, к сожалению, за счет того, что у нас наше сексуальное образование не очень высокое, возникают вот такие вот законы. Я вот хотела бы, кстати, отметить, думаю, что меня поддержит, потому что у нас вообще на самом деле сейчас есть законопроект, который уже находится в Кабмине на как раз, по-моему, рассмотрении о том, что как, должно быть криминальная ответственность за разжигание ненависти и нетерпимости. И там тоже есть определенные штрафы, по-моему, там от 3000 гривен. И вот этот уже, как законопроект, да, находится на рассмотрении в Кабмине. И вот я думаю, что его в скором времени как раз таки и примут. Друга спробував, минулого року намагалася провести законопроект, низку законопроектів, які стосувалися злочинів на ґрунті ненависті. Цього року розглядається законопроект, зараз він на профільних комітетах, 5488, який стосується, знову ж таки, злочинів на ґрунті ненависті, або, як в нашому законодавстві кажуть, мотивованих нетерпимістю. І він стосується не тільки гомосексуальних або бісексуальних трансгендерних людей. Він стосується безлічі інших ознак. Бо наразі стаття, яка передбачає покарання за цей злочин, вона передбачає три ознаки. Три ознаки, за якими можна переслідувати злочини на ґрунті ненависті. Цей законопроект намагається розширити цей перелік, щоб дати можливість рівноправного розслідування для всіх верств населення. Давайте зараз до нашої розмови долучимо адвоката Євгена Іванченка. Пане Євгене, ми вас вітаємо. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ось цей законопроєкт, він ставить в один ряд трансгендерність, гомосексуальність та педофілію. Скажіть, будь ласка, чи не є порушенням прав, наприклад, гомосексуалів, ось те, що їх поставили в один ряд із педофілами? Ну, я вважаю, що це, мабуть, найперший показник, що цей закон не має, в принципі, в перспективі відбутися як закон. Тому що не можна просто порівнювати абсолютно, я вважаю, різні речі. Тобто, на вашу думку, так, продовжуйте, будь ласка. Хочу звернути увагу на те, що в нас Конституція України, багато хто говорить про те, що все ж таки Конституцією прямо не передбачено можливості, скажімо так, інших, не знаю, вподобань, там, бажань людей і таке інше. Тому то, що прямо не передбачено Конституцією, є забороненим. Але все ж таки, якщо уважно читати Конституцію, то ми можемо побачити те, що прямої заборони там немає, а значить не бачу абсолютно ніякої проблеми. Ми маємо зважати на сьогоднішній день про те, що ми декларуємо принаймні перед своїми партнерами європейськими про те, що ми все ж таки європейці і живемо за європейськими цінностями. І сам цей законопроект і його подача, причому від, скажімо так, монобільшості, мені абсолютно не зрозуміло. Я абсолютно впевнений в тому, що він не буде проголосований Верховною Радою, тому що це піде абсолютно моментально в розріз з тими принципами, які ми декларуємо. Власне, начебто автори цього законопроєкту керуються саме Конституцією, начебто там статтями про захист родини, сім'ї. Це не так? Дивіться, я сьогодні спеціально для цього ефіру підготувався і перечитав Конституцію з приводу якраз цих обставин. Стаття 22, 24, 28, 34 Конституції України говорить про те, що в принципі, кожен громадянин має право на самовираження і не може бути там примушений до якихось інших дій. Якщо подивитися сімейний кодекс, я також його взяв, стаття 26 даного кодексу, в якій чітко визначені принципи сім'ї, точніше визначено, які пари не можуть бути сім'єю.
таких заборон абсолютно там немає. Відповідно, якщо подавати даний законопроект на розгляд Верховної Ради, його потрібно, мені здається, в першу чергу узгодити з тими ж принципами Конституції. В Конституції вказано, що всі права громадян і людей, які визначені прямо в Конституції, не є вичерпними. Тобто керуватися і говорити, якщо даних відносин не передбачено Конституцією, то вони поза законом, ну, це неможливо. Якщо ми будемо зараз дивитися все-таки на європейські країни, до цього відносяться більш, скажімо так, толерантно, і ми розуміємо, що це є в нашому житті, це було завжди і буде. Тому, скажімо так, робити певні заборони, ну, мені здається, що це ні до чого хорошого не призведе. Абсолютно. Трансгендерність порушує права батьків. Ось така теза лунає в цьому законопроєкті. Начебто, якщо донька, наприклад, відчуває себе хлопцем, і начебто батьки, які змушені до неї звертатися чоловічим ім'ям, так, то їхні права начебто порушені. Ви з цим погоджуєтеся чи ні? Права батьків, ну дивіться, ми знову ж таки повертаємося до того, що кожен громадянин, кожна людина є особистістю і має право на самовираження, так як вона вважає. Якщо батькам не подобається те, як поводить їхню дитина, так от тут можна розділити одразу на декілька варіантів. Те, що батьки, можливо, не надали правильного прикладу сім'ї, і можна говорити про те, що по їхньому баченню, то якою має бути родина. Значить, проблема в цьому. Я не вважаю, що це є порушенням прав батьків. І якщо є порушення прав батьків, тоді батьки мають звернутися що з позовом до суду на кого? На дитину? На дитину, так. Тут нонсенс якийсь виходить. Пане Євгене, начебто останніми роками влада в нашій країні декларує толерантність в усіх її проявах, але тут від монобільшості з'являється ось такий законопроєкт, який, можливо, підігріє навіть гомофобні настрої в країні. Чому так відбувається? Для чого цей законопроєкт? Дивіться, я вважаю, що це все-таки більше політичні і певні ігри. Можливо, даним законопроєктом перевіряють відношення людей до трансгендерства і як люди будуть реагувати. Мені здається, що люди, які достатньо розумні і, скажімо так, живуть на сьогоднішній день в часі, тобто в ногу з часом, вони нічого поганого тут не бачать. Я абсолютно згоден, що не потрібно ходити по вулицям і когось змушувати стати там чоловіком, жінкою чи вступати в якісь відносини. Абсолютно я проти цього. Але я за те, щоб кожен громадянин, кожна людина могла самовиражатися і відчувати себе особистістю. Якщо ми, наприклад, якщо людина відчуває, що в неї є там якийсь потяг, я не знаю, до свого ж полу людей, там, чи в якомусь іншому сенсі, і ми говоримо, що ні, ти хлопець, ти маєш бути з дівчиною, чи навпаки. Ну, я вважаю, це також порушення. Тому тут золотої середини немає, ми маємо проявити толерантність. І якщо держава вважає, що це є порушення, держава має довести до громадян цю ситуацію, плюси, мінуси, скажімо так, провести, можливо, там якісь голосування, винести це на розгляд людей, громади і переконати людей. Якщо держава не може цього зробити, ну, тому в такому випадку не потрібно про це й говорити. А ці законопроекти, мені здається, це все просто популізм. Дякую. Дякую вам, Євгене, що долучилися до ефіру і розтлумачили. Євген Іванченко, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. Пані Ганно, ми ось говорили вже про те, що наше суспільство все ж таки гомофобне, ну, здебільшого. Хоча давайте все ж таки визнаємо, що ця ситуація дещо покращується з кожним роком, але все ж таки не надто швидко. Чому? Можливо, якось ось через такі законопроєкти, які підігрівають дещо гомофобне? Ну, я ж говорю, да, тут прозвучало, що да, це такий ізмірительний, на самом деле, реакція общества, і коли там ссылки, там хтось умний, хтось ні, ми стали толерантними. Ні, рівень толерантності, якщо ізміряти, він падає, на самом деле. Це не тільки к ЛГБТ, це
к многим. У нас общество очень нетерпимо, на самом деле. И я же говорю, вот сейчас, измеряв это все, а это все делают социологи, это есть скрытые социологи, работают целые огромные группы. И, ну, на самом деле, это все готовятся к выборам. Я думаю, что за сохранение традиционных ценностей, ну, это будет один из тезисов определенных политических партий, которые пойдут за этим. И это будет поддержано. Это будет поддержано. Пане Іване, дійсно у нас толерантність дещо знижується? Це дуже суперечлива теза, бо якщо дивитися з останніми соціологічними опитуваннями, так, в нас не найкращий рівень толерантності. Тобто більша частина українців все ще негативно ставиться до ЛГБТ. Але ми бачимо, що з різними віковими верствами ситуація значно змінюється. Тобто молодь віком до 25 років має найбільший рівень толерантності. І зараз найбільше, я кажу, це більше половини, це значно більше. Якщо ми кажемо за вікові верстви, там, плюс 45, наприклад, то їхній рівень негативності, він зрозумілий, бо вони, знову ж таки, зростали в іншому суспільстві, коли гомосексуальність була криміналізована. Вони і далі живуть нормами, які в них закладені. Взагалі ж, якщо дивитися, знову ж таки, на цей законопроєкт, це дуже дивно. Пан Мазураш акцентує на те, що він за родину, він пропагує традиційну сім'ю, традиційні цінності і взагалі переймається майбутнім, майбутнім наших дітей. Проте, таким чином, ну, якщо знову ж таки повертатися до коментаря, який нам надав раніше пан адвокат, це не стільки порушення прав батьків, скільки порушення прав дітей, законопроєкт, про який ми кажемо. Бо якщо дивитися на це таким чином, що дитина не може здійснювати будь-які операції щодо зміни статі, щодо процесу переходу, корекції. Якщо дитина не може щось робити зі своїм здоров'ям, починаючи з 14 років, наразі дитина повністю може з лікарем узгоджувати свій стан, мати право на медичну таємницю, тощо, тощо, тощо. То це порушення прав дитини. Тобто пан Мазураш пропонує погляд на дитину не як на суб'єкт, не на як людину з власними почуттями, емоціями, життям, а не як суб'єкт владних повноважень батьків. І це неправильно. Це якраз ставить хрест на майбутньому, яке в нас є. Я от про дітей, давайте я скажу все-таки. Робота з цим зв'язана. І на самом деле, от я призиваю от в цьому діалогі все-таки уйти від теми дитинства і взагалі яких-либо вмішательств до 18-літнього. Невозможно до 18-літнього поміняти пол ребенку. Невозможно. Поміняти, звісно. Я ще говорю і говорити об этом. Понимаете, да, поки родитель несе відповідальність за ребенком, или там опекун и так далее, до его 18-летия, он имеет право корректировать его поведение в том числе. Смотрите, но ребенок имеет право, допустим, с родителем прийти к детскому психиатру, встать на учет, разговаривать о том, что есть такая проблема, пытаться решить, искать, допустим, потом там или врача-эндокринолога, или там семейного врача. То есть он имеет право, опять-таки, у врача-эндокринолога он тоже может быть там и с согласия родителей, и без согласия родителей, но... Конечно, никто не будет делать ребенку операцию по смене пола, но это, по-моему, думаю, что все это понимают. Нет, то, что терапию ребенок должен, естественно, ну, то есть под руководством, естественно, родителей. Тут самое идея про то, что 14 років... Питание не только про трансгендерность. Так, питание и так само про сексуальную ориентацию, там, например, гомосексуальную, бисексуальную. И я, знову ж таки, наведу приклад з нашої практичної роботи. Дуже часто до нас звертаються, до наших партнерів звертаються підлітки різних вікових верств, які стикаються з гомофобією у родині. І це гомофобія, яка порушує їхні права. Тобто це побиття, це обмеження певних прав, обмеження права пересуватися. Їх замикають вдома, їх будь-яким чином принижують. І це ненормально. Цей законопроєкт легалізує таке ставлення до дитини з тих чи інших ознак. Смотрите, возраст сексуального согласия у нас 16 років. Так. То есть я понимаю, что во время полового созревания, по этому поводу у нас были тоже там целые с психиатрами разговоры такие длительные, возраст сексуального согласия 16 лет. Поэтому какой-то сексуальности как таковой, без опыта, говорить очень сложно. Ну, давайте дивитися реалістично. Згідно досліджень ЮНІСЕФ, вік сексуального дебюту для українських підлітків і гетеросексуальних, і гомосексуальних – 12 років. Ну, 12 это... років – це нижня межа нижняя, сексуального это очень дебюту. Ниже, это очень в середньому – це 14 да. років. І що ми можемо казати про цих підлітків? Тобто нам пропонують обмежити доступ до будь-якої інформації, будь-яку сексуальну освіту. І ці підлітки, вони будуть займатися сексом, як їм здається правильним. Вони не будуть мати будь-яку інформацію. Вони будуть будувати відносини. Ну, будь-яку, чому будь-яку? Якщо цей законопроєкт буде прийнято. Ну,
на самом деле, вот я же говорю, вернемся к психиатру, просто коротко. Это самое вот как раз таки, как психиатр это говорит. А во время полового созревания сексуальность, она достаточно хаотичная. Ну, на самом деле, она просто возникает. И когда мы говорим, что общество предлагает подростку такой вариант, такой вариант и такой вариант, мальчики, как правило, растут с мальчиками. Ну, это нормально, это так. Девочки гуляют с девочками, мальчики с мальчиками. И когда у него проявляются вот первые признаки, ну, вот этого сексуального влечения, оно достаточно сложно... Там, подождите, но это то, что мне говорит... Детский эндокринолог просто хочет, понимаете? Ну, нет, почему? Это мне говорит, это вот из того, что я... Это психиатр. Я вам говорю, как врач, который занимается гормонами, в том числе детскими. Во-первых, ребенок, который трансгендер, допустим, он понимает, что с ним что-то не то в возрасте 4 лет. Ребенок, то же самое, сексуальная ориентация, вот эта тяга, она может быть очень маленьком дошкольном возрасте. Согласна. И, понимаете, как бы... Но это очень маленький процент, настолько минимальный. Нет, не маленький, но я просто работаю с этими ребятами. Сколько их? Процент чоловіки, це від 2 до 6% від суспільства. Якщо ми кажемо взагалом за ЛГБТ і враховуємо всі варіанти сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, то це від 5 до 10% від суспільства. Давайте так, коли у вас була перша влюбленість, коли ви поняли, що вам кто-то нравится. В возрасте что, 14 лет? У вас до этого не было никаких, что вам нравились там мальчики симпатии. Или там кто-то симпатии? Ну, в том-то симпатии? И дело. Да, понимаете, я росла, допустим, в консервативном обществе. Я ей говорю еще раз, если подросток понимает, что есть несколько вариантов, и в однополой среде, когда он понимает, что у него есть сексуальное влечение, зачем ему ходить, допустим, к девочкам? Это сложность определенную мальчика неправда. Вызывает. Ну, я так неправда, нет. Смотрите, но давайте по-другому. А бывает так, что гомофобная семья настолько, что ребенок готов поменять мальчик пол, чтобы стать девочкой, чтобы встречаться с мальчиками. Семьи. И такое это может быть. Это же перегибы. Что значит внутри семьи? Но это перегибы просто, в семье. Это не перегибы в семье. Это говорит о том, что, понимаете, как бы мы подпитываем вот такие вот семьи, которые убьют ребенка, лишь бы чтобы он не позорил. Зачем их подпитывать? Вот этими законами. Я говорю о том, что касается детей, и какой-либо пропаганды, лучше обезопасить их от этого. Если у него есть эндокринные проблемы, либо проблемы психические. А как вы обезопасите ребенка от всего? Мы можем обезопасить только научив их грамотно думать. Вы сами говорили о том, что, допустим, должен быть возрастной ценз. Фильмы, мультфильмы. Это достаточно логично. Вы сами об этом сказали. Возрастной ценз, да. Допустим, какое-то медиа, может быть, информация. Но мы же не говорим о том, что общество тут выходит и достает свое грязное белье, и всем говорит, вот, смотрите, давайте теперь дети, вы будете делать так. И вы говорите, что ребенок, любой ребенок, который период полового созревания, у него действительно бушуют гормоны, действительно у него меняется его тело. И в том числе ему нужны родители, с которым он смог бы спокойно поговорить о своих каких-то сексуальных желаниях, которые тоже являются нормой. Конечно, он должен об этом говорить. А мы говорим об обществе. Ну так и в обществе. А общество это кто? Ну, это родители. Не семьи? Это не родители. Семьи, но опять же. Это питание, чи вміють батьки говорити про на такі теми і своїми дітьми, наскільки акуратно, щоб не пошкодити. На це є чітка відповідь, що ні. Знову ж таки, дослідження ЮНІСЕФ, яке показує, звідки підлітки дізнаються будь-яку інформацію щодо, наприклад, як убезпечити себе від ПСШ. І батьки там навіть перші тридці не фігурують. Ну, власне, до речі, щодо запровадження сексуальної освіти в школі, саме батьки перші кажуть, що це не потрібно. Ну, це, ви розумієте, це батьки, яких не вчили, які зашорені. Я вважаю, що це потрібно, тому що ВІЧ у нас просто колосальне кількість людей, які, к сожалению, болеють ВІЧ. И в том числе огромное количество подростков молодого возраста. И детей, и нужно говорить которые о том, ходят что, допустим, в среднюю школу. Детей, да. Нужно говорить, как, знаете, как говорит тот же там, этот депутат, говорит о том, что только геи распространяют ВИЧ и больше никто. А на давайте тогда 63%... инъекционные наркоманы, кто, что они не распространяют? Распространяют. 63% новых выпадков ВИЛ пропадает на гетеросексуальный статевый шлях передачи. Это уже про аргумент, чему сексуальная освіта необходима. Она необходима в первую очередь еще гетеропідліткам. Бо ЛГБТ-підлітки та ЛГБТ-спільнота, вони знають про секс значно більше. Да. Значно більше, бо на сьогодні, наприклад, в Одеській області розповсюдженість ВІЛ серед ЧСЧ – це поведінкова група чоловіків, які мають сексуальні стосунки з чоловіками. Становить 13%. Це за даними останнього біоповідінкового дослідження 17-18 років. Тому ЧСЧ знають значно більше. І нових випадків серед ЧСЧ наразі одиниці. І це, знову ж таки, з моєї практичної роботи, з того, що ми бачимо, там, наприклад, Ліга за останній рік, там 2020-2021, виявила серед ЧСЧ, а в нас достатньо великий обсяг тестувань, там на 2-2 з копійками тисячі тестувань, у нас було десь до 20 виявлень людей з ВІЛ-позитивним статусом. В
той час як гетеросексуальні люди, як споживачі ін'єкційних наркотиків, як секс-працівники, вони демонструють тенденцію до збільшення, знову ж таки, поширеності інфекції. Саме через брак інформації. Саме через брак Давайте інформації. Давайте рухатися так. далі. Так, в цьому законопроєкті йдеться також і про педофілію. Педофілію, ось психологи наголошують, що насильство трапляється все частіше, як в побуті, так і за інших обставин. І діти стають легкою наживою для зловмисників. За статистикою поліції Одещини, лише за минулий тиждень 8 дітей постраждали від протиправних дій злочинців. Проте найстрашніше, коли дитина потрапляє до рук педофіла. Деталі у нашому матеріалі, потім ми продовжимо обговорення. Статевий потяг до дітей або ж педофілія – це хвороба, яка, на жаль, не втрачає своєї актуальності. І статистика продовжує лишатися сумною. Чому серед підозрюваних у злочинах щодо розбещення неповнолітніх найчастіше опиняються родичі або ті, хто у близькому колі спілкування родини? Чи можна з першого погляду зрозуміти, що перед вами педофіл, та як запобігти сексуальному насиллю дітей в родині? Давайте розбиратися. Педофілія – це не болезнь. Хотя сейчас очень модно все списывать на то, что он болен, поэтому он так поступил. Это отмазка, скажем так, для преступников. И это недосмотр, опять-таки, мамы. Которая, ну, хотя есть же и насилие над мальчиками со стороны мам тоже. Люди боятся. Женщины, как вы понимаете, не всегда сообщают о том, что происходит это сексуальное насилие. Соседи тоже не вмешивались, это вот наша старая система «Моя хата с краю». Ну и социальная необустроенность больше всего чувствуется именно в сельской местности. 87%, я всегда об этом говорил, процентов случаев рецидивируют. Это связано с психотипом человека, с его образом жизни до этого, с воспитанием, с его эрудицией. Очень много факторов. Чехия. Это единственная страна в мире, в которой используется хирургическая кастрация. Вот берут и отрезают все, что нужно и не нужно. И вообще все отрезают. И я считаю, что это справедливо, потому что хуже преступления, чем преступление в отношении ребенка, не существует. А ось згідно зі статистикою зґвалтувань дітей в Україні за 2020 рік, жертвами стали 147 неповнолітніх. Експерти одноголосно кажуть, з першого погляду розпізнати людину, яка має статевий потяг до дітей, просто неможливо. Педофіли незаметні вот, в общій среді людей. Они незаметны, а их преступления не носят первоначально в характер жестокости. Они делают так, чтобы дети к ним привыкли. Они дарят им игрушки. Непоодинокими є випадки, коли дитина намагається натякнути або розповісти матері про нездоровий інтерес батька або відчима. Однак не завжди такі заяви сприймаються серйозно. Жінка зазвичай просто відмовляється вірити. Мовляв, це все розвинена дитяча фантазія. А деколи і взагалі стає на бік чоловіка. Тут вступають в силу емоції. Эмоционально. То есть она эмоционально от него зависит. Она верит ему. Это только в кино мы видим фильмы американские, там, где вдруг в одно мгновение узнается, что муж – это насильник, и жена берет пистолет и с удовольствием стреляет в него 3 раза. Ми так в житті не зробимо. У нас завжди йокне щось в серці. Педофілія – тема, яку можна довго обговорювати, однак не можна ігнорувати. Завжди звертайте увагу на поведінку дитини. Саме вона, перш за все, розповість про можливий злочин. Адже найголовніше – вчасно почути підлітка, особливо, якщо мова йде про нездоровий інтерес з боку дорослого. Наразі у мене все, тож будьте завжди уважні і вчасно бийте на сполох. Найчастіше дітям пояснюють, що там, якщо десь на майданчику дитячому хтось якийсь там чоловік, наприклад, пропонує цукерку чи там щось, чи піти додому пограти, то треба відмовлятися. Але насправді, як ми почули з нашого матеріалу, найбільша небезпека спіткає саме вдома, в родині, ну, не лише там з татом чи мамою, у великій родині, маю на увазі, там, дядя, можливо, там, ще хтось. Так, найчастіше жертва знайома вже зі своїм кривдником. Це дійсно так? Чому так? Невже важко помітити, що щось не те відбувається між дитиною та її родичем чи знайомим? Я от із своєї роботи можу сказати, що, во-первых, статистика, вона явно уменьшена, тому що багато не сообщають. От правильний абсолютно коментарі, що матері, як правило, це отчими. І от зовсім недавно ми розбирали ситуацію, це от на території Одеського району, що
отчим младше матери там, больше, чем на 10 лет. То есть, ну, молодой парень. Оказалось, что в течение нескольких лет, 11-летняя девочка, то есть это там продолжалось это сам, на протяжении нескольких лет он вот имел какие-то к ней... Ну, там все понятно, это достаточно такая закрытая информация. Так вот, для матери это стало неожиданностью. Хотя это замечала бабушка. То есть какие-то... Ну, это невозможно по... То есть ребенок может быть закрытым, как-то по-другому реагировать. Но не может мать, которая... В учебе это отразится, как минимум. Да, в поведении, в каком-то вот просто отношении даже к этому же человеку. То есть. Ну, знаете, я така, начебто, дитячі фантазії, так? І, можливо, мама не хоче повірити. Просто мама не хотіла. Не хотіла. Хотіла не ребенку вірити, а хотіла вірити своєму... Сожителю. Да, це найстрашніше, знаєте? Вот это ужасно. Это для меня, вот как для матери, это самое страшное. Потому что как ты можешь верить какому-то мужчине, который моложе, который неизвестно почему с тобой находится, да. То ли ты, когда ты его старше 10 лет, да, то ли ради маленькой девочки, то ли что. И как бы и самое что страшное, что проживая на одной территории, то есть чем должна быть занята мама? Мама круглосуточно работает, мама круглосуточно пьет. Что мама делает, что не видит, что ее ребенок, допустим, там не моется, да, или начал одеваться более какую-то там длинную одежду, которую скрывает тело, да, или там, допустим, засиживается в туалете или в ванной, стал плохо учиться ребенок, ребенок не хочет разговаривать, ребенок не садится вместе за стол кушать. Ну, какая должна быть мама, чтобы не заметить, что что-то происходит, да? Тем более 11 лет, уже мама обязана с девочкой поговорить про то, что начинается менструация, да, как бы какая-то там личная гигиена, тут тоже нужно за этим следить, как бы мама должна разговаривать. Но вот это очень страшно. И таких ситуаций много, это да. Только есть выявленные, но есть же еще и невыявленных, да. Таких мам, которые скрывают или как-то это пытаясь сглаживать, потому что это достаточно такой, кажется, на первый взгляд, позорный факт. А этот ребенок требует психологической поддержки. Ну, такая есть мама, которая, наоборот, как бы подсовывает своих детей, чтобы только он не уходил. Есть же такие мамы. Их более чем достаточно. Да? Такой тоже вопиющий случай. Вот на территории была Одесская область, о нем писали, по-моему, зимой. Зимой. Что в селе... пара семейная предпенсионного возраста, по-моему, 57-58. Викладачі. Викладачі. Это потом, люди, які мають професійну освіту, вони знають, к ним ходили, водили к женщине детей, как к логопеду. И они с мужем заснимали детей, растление. Вот это для демонстрации, для продажи этих роликов. Детское порно. Эти люди в селе пользовались авторитетом, все село стало на их защиту, что как они могли. А это видео, просто это отследили, я так понимаю, по кибер какая-то полиция. Для всех было вот таким неожиданностью. И там по несколько лет водили этих детей, скажем так, этому педагогу. Слушай, это то, что там же была не одна дитина. Ну, добре, одну можно там было далеко не одна. Залякати, то есть, так? Да. Там были несколько детей. Ну, там мы дети... можем повернутися до того, что через брак сексуальной освіти. Це не сексуальна. Сексуальна освіта. Тут є багато чинників, однак одним з головних чинників є відсутність інституту батьківства в Україні. Батьки в нас не знають, як бути батьками. Це здебільшого відбувається по такому наїцю, тобто вони якось усвідомлюють, що їм щось треба робити, і все. Це знову ж таки це повертає нас до питання сексуальної освіти. Сексуальна освіта повинна бути не тільки для підлітків, не тільки вона повинна бути і для дорослих. Її зараз нема. То діти просто не знають цих власних кордонів і не знають так, що да. Нормально, а що ні. Ну і невнимання родителей к дітям. Да. Просто, і, допустим, даже ребенок може бути во что-то посвящен, но он может быть запуган или еще что-то. А просто... це вже про насильство в родині, яке в нас теж на сьогодні нема достатнього захисту. Та ж сама Стамбульська конвенція, да. Скільки вже її років намагаються ратифікувати. І... З 11-го року. До сіні. 10 років. Давайте поточнімо також педофілію. Ось в сюжеті пролунала теза про те, що це не хвороба. Це завжди не хвороба? Чи все ж таки є випадки, коли педофіл має якісь психічні відхилення? Мені сложно как бы ответить однозначно на этот вопрос, потому что судебная медицина у меня проходила очень давно, я уже плохо помню. Но однозначно есть какие-то психиатрические нарушения. По поводу, понимаете, как бы нужно понимать, что у нас все делается для того, чтобы люди, которые имеют такие наклонности, гуляли дальше. Почему? Потому что раньше была какая-то психиатрическая служба, да? Раньше можно было там
проследить, наблюдался человек, не наблюдался, как бы эти информация-то была. Опять-таки, если человек стоял на учете в психиатрическом отделении, то была психиатрическая бригада. Сейчас это все невозможно выяснить. Сейчас даже люди, у нас тюрьмы переполнены, и опять-таки, если там педофил как-то и поймали, то через сколько он попадает в тюрьму? Вот я уже... тихо и скоро выходит. Да, он... Я знаю много случаев, когда просто вот там кого-то ловили, но вот он сидит в СИЗО. И он сидит в СИЗО годами, а потом, когда его уже перевели в тюрьму, то есть, в принципе, он уже отсидел в СИЗО свое время, он уже выходит. Они не ставятся на... как бы, ну, они вроде как стоят на учете, но, опять-таки, я не знаю, как дальше там по поводу работы, где-то это показывается, не показывается. То есть, с одной стороны, да, это права человека не сообщать, да, как бы, ну, там, как, какое его было преступление, и мы надеемся на то, что он исправился, больше такого повторять не будет. Но вот психолог сказал, что, да, что не психолог, а адвокат сказал, да, что они чаще всего, конечно, они один раз получили, понимаете, это связано с удовольствием, то есть он получает удовольствие, поэтому, конечно, он к этому удовольствию будет потом стремиться любым путем, и нужно понимать, что действительно педофилы — это страшные люди в том смысле, что они незаметны, они очень добрые, они очень ласковые с детьми. До какого-то такого сексуального контакта должно пройти довольно-таки долгое время, когда он же будет в доверии и у родителей, и у ребенка. И, понимаете, как бы многие, я не думаю, что, не знаю, там сколько там педофилы там угрожают или запугивают детей, нет, они их просто уговаривают, чем-то там объясняют, понимаете. И чаще всего это случается в семьях, которые мало обеспечены, там, где родители, не знаю, там, выпивают или что-то еще, да, как бы, и не занимается своими детьми. Поэтому вот я бы вот на месте депутатов, вместо дебильных законопроектов, извините меня за такое слово, которое они пытаются пропустить, другие законопроекты, действительно, о том, чтобы помогать малоимущим семьям, о том, чтобы были бесплатные кружки для детей в тех же селах, чтобы эти дети были не заняты, не знаю, там, танцы какие-то, шахматы, все что угодно, да, чтобы дети не гуляли на улице, пока мама не придет с работы, или не сидит в хате по лавкам, а были заняты, допустим, в каком-то спортивном кружке. О том, что опять-таки были какие-то просветительские работы в плане сексуального образования, какие-то там лекции. Вы знаете, вот для меня, допустим, мое сексуальное образование началось в 7 лет, когда мне родители подарили книжку, это был еще Советский Союз. Да, она была американская, она была переводная на русский, она была с картинками, но тем не менее тогда мне уже дали, правда, мне не сказали, что с ней делать, но я ее почитала, посмотрела и что-то для себя поняла. И потом к этой книжке возвращалась. И очень многие девочки, у нас нет культуры, знаете, вот мы говорим о культуре даже здоровья, у нас нет культуры у девочек ходить к детскому гинекологу, да, или там к детскому там урологу. У очень многих мальчиков есть действительно физиологические проблемы, которые потом могут вести, как бы повлечь за собой какие-то сексуальные, так скажем, нарушения, да, как там не открывается полностью головка, ребенку больно, и он не хирургически решает вместе там с врачом, с мамой или с папой этот вопрос, а, извините меня, насилует себя и решает этот вопрос сам с собой в ванной. И потом это инфекция, и потом это травма психологическая в тому числе. Знову ж таки, це сексуальне образування. Так. Нагадаю також, що наприкінці жовтня в Україні у тестовому режимі розпочав свою роботу реєстр педофілів. Тож, хто зможе користуватися переліком осіб, що здійснювали сексуальні злочини проти дітей, та яка все ж таки мета його створення? Давайте послухаємо. Ліц, яких беруть для роботи з дітьми, звісно, їх треба перевіряти. И проверять по этим, в том числе, учетам. Конечно, это будет как-то дисциплинировать, может быть, кто-то испугается. Большое количество вот этих фактов педофилии в семьях. Отец живет там с детьми, вот, и поэтому это все, так сказать, закрывает, закрытая информация. Вот. Естественно, из семьи оно не выходит. То, что вводят этот реестр, это все правильно. Это, даже если уменьшится количество, либо быстрее будут раскрываться, либо предупреждаться будут такие преступления, это важно. Предупреждаться, скорее всего, рецидивы будут. Да, да. Потому что рецидивы. Это уже человек, который явно вот, к этому расположен. Що ж, у нас залишається буквально декілька хвилин. Давайте коротко підсумуємо, буквально там до хвилинки, про той законопроєкт, який зареєстрували у Верховній Раді. Ось
такі основні тези. Будь ласка, Олена, з вас давайте почнемо. Ну, по поводу законопроекту нічого не скажу. Я не вижу в ньому смисла. Для мене це пуста трата времени. Я скажу родителям, щоб вони просто слідили за своїми дітьми, займалися ними, общались з ними і розмовляли, і слышали своїх дітей. І ні в коєму випадку не должно бути ніякого насилля в сім'ї, якщо ваш ребенок вам сказав, що у нього иная, да, как бы сексуальная ориентация. Сейчас есть много действительно как бы открытых сообществ, можно обратиться за помощью, где есть бесплатный психолог, где есть бесплатный консультант, где поговорят и с ребенком, и с вами, и вы не будете сами со своей проблемой одиноки. Поэтому разговаривать с детьми, любить их, безусловно, и понимать их. Івана? На додачу скажу, що в Одесі працює декілька профільних організацій, це, зокрема, МОД-партнер, це громадська організація Асоціація ЛГБТ-Ліга, до яких можна звернутися з питаннями, всіма питаннями, якими є. Щодо законопроєкту, то, як я вже сказав на початку етеру, якщо стисло його аналізувати, то це просто маячня. Він дискредитує важливу тему, це тема боротьби з педофілією. І на сьогоднішній день він створює поляризацію суспільства щодо питань, які не повинні стояти на обговоренні, зокрема сексуальна орієнтація або гендерна ідентичність. Так, і пані Ганно, від вас заключна теза? Ну, заключна теза в тому, що дійсно, що касательно педофілії, потрібно максимально ужесточити наказання, що касательно сексуальної орієнтації, ну, государству поки що рано как бы, вмішуватися в цю тему. Ну, що ж, поки не изучив, скажімо так, до кінця і не поняв. Побачимо долю цього законопроєкту. Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні до моєї студії. Олена Коноваленко, Іван Терещук, Ганна Середа були у мене в гостях. Дякуємо за жваву дискусію. Мене звати Катерина Банкова. Ми з вами побачимося вже завтра о 15-й годинному лайві. А просто зараз побачимо, яким сьогоднішній день був у нашій країні.